І до нашого ефіру долучається гість Ігор Петренко, політичний експерт. Я вас вітаю у студії. Слава Україні! Героям слава! Отже, ми сьогодні говоримо про резолюцію Європарламенту, про визнання РФ країною спонсоркою тероризму. Практичні наслідки для цієї країни. Які вони є? В чому вони будуть виявлятися? Зараз ми говоримо поки що про суто політичну оцінку. Оцінку дій відповідно Російської Федерації. Зараз включаються вже інші органи Європейського Союзу, які будуть виробляти відповідні правила, з якими мають рахуватися всі інші країни, вибудовуючи співпрацю чи не вибудовуючи відповідно з Російською Федерацією. Тобто поки що від того рішення, яке є, немає прямих практичних наслідків. Тому що ще окремо там Рада Європи буде засідати, там представники, очільники відповідно європейських країн. І далі вже от визначати, ну, скажімо, практичні речі, які будуть, і з якими необхідно корелювати свою політику кожному члену Європейського Союзу. Але вже очевидно, що навіть зараз будь-яка співпраця з Російською Федерацією, вона буде утруднена і небажана. І у Європейського Союзу є можливості потім впливати на окремі країни, якщо вони будуть порушувати. Да, це питання надання фінансових певних ресурсів, ну, як, наприклад, з Угорщиною. Да, Угорщина завжди, типу, має своє власне бачення того, що там робить Росія, а Європейський Союз спочатку намагався виключно діяти пряниками, ну, там, давати більше грошей, да, або закривати очі на якісь інші там речі, да, якісь поступки. А в останні рази, да, вони чітко казали, окей, у вас там фінансування, ну, там, до, наприклад, не пам'ятаю, там 4,5 мільярда, ми ріжемо до 3, да, або взагалі не дамо цих коштів. А Угорщина – це друга країна за рівнем дотацій в Європейському Союзі. Це теж треба, відповідно, розуміти. І кожна країна, вона вже буде з огляду на ці загальні рекомендації, ті правила, які будуть вироблені цими європейськими інституціями, вони будуть регулювати свої відносини з Російською Федерацією. Якою може бути тривалість от узгодження всіх цих питань, ухвалення механізмів і запущення їх? Так, це дуже хороше питання. На жаль, Європейський Союз – це є дуже бюрократична така інституція, а там є своя певна логіка, і плюс головна проблема Європейського Союзу – це час, який їм потрібен для узгодження всіх цих моментів. Він може бути тривалим. Я думаю, що за даної ситуації він буде скорочений максимально в межах тих от інституційних певних норм, які у них відповідно існують. Але я думаю, що там протягом місяця ми вже будемо мати оці от певні роз'яснення, да, і пояснення, правила, що на що можна піти у співпраці з Російською Федерацією, а на що відповідно не можна. Але також треба розуміти, що компанії Європейського Союзу, вони будуть перестраховувати себе. Ну, тут вони чудово розуміють. Є чітка оцінка. Російська Федерація, країна, відповідно, спонсор тероризму. Це означає, що буде набагато більш ретельний моніторинг. Так? Тобто і партнери Сполучених Штатів Америки, і інших, відповідно, країн. Це буде утруднення транзакцій, там проплати їх, там повернення. І це буде багато питань до цієї компанії. Ну, тобто будь-яка компанія, в тому числі країна, яка буде співпрацювати з Росією, вона дуже ретельною увагою, а ще може мати шалені репутаційні втрати, якщо десь буде якась ниточка, наприклад, державницьке розслідування, яке покаже, що певні там кошти витратені було на те інше, і там буде фігурувати якась компанія, яка щось закупила у Російської Федерації. Ну, це буде доволі серйозний репутаційний удар, ну, а ми знаємо, що міжнародні компанії, вони на це, в принципі, зважають. Розумієте, от ми побачили у першому півріччі, коли вводилися санкції, то знаходилися шпаринки, як обійти ці санкції. Абсолютно, да. Дивіться, це шалена проблема, насправді. Ну, серйозна проблема. Про це постійно говорить група міжнародних експертів Макфола Єрмака, які в кожній своїх рекомендацій, які вони готують, до кожного, зокрема, санкційного пакету, кажуть, друзі, партнери, давайте вводити вторинні санкції, давайте дійсно прикривати всі ці шпарини. Ви правильно кажете, тому що як була з танкерною нафтою, що робила Російська Федерація? Вона змішувала, да, 49% типу російської, 51% не російської, і каже, це вже не російський продукт. Або вони виключали трекінги на цих от великих кораблях, на танкерах, коли було незрозуміло, який порт виходу, який був порт входу і так далі. Все це треба прикривати і потрібно розширювати списки підсанкційних суб'єктів, в тому числі і компаній, які от, ну, вдаються до того, щоб підігрувати Росії, обходячи відповідно санкції. І в тому числі, от, коли ми зараз будемо говорити про питання стелі ціни на нафту, да, Російської Федерації,
нам теж треба буде слідкувати за тим, що все це дотримувалося і не вигадувалися якісь механізми обходу. Тому що, на жаль, Європейський Союз інколи він закладає спеціально певні шпарини. Коли є двозначне трактування, ну, можна когось прикрити, десь якісь там компанії чи, відповідно, країни. За цим треба постійно слідкувати, це треба тримати у фокусі уваги і постійно про це, відповідно, говорити. Чому Сполучені Штати досі відтягують ухвалення такого рішення? Вони раніше казали, що це вдарить просто по інших країнах. Те, що ми почули вже так сьогодні, що застереження, що і по Україні вдарить, і по світові. Як ви оцінюєте, і які ваші прогнози, якщо Європарламент ухвалив? Чи будуть наступні Сполучені Штати і їхнє ухвалення? Як воно вплине? Дивіться, да, дійсно, з одного боку, вони з оглядкою дивилися там, то, що там Німеччину, Францію і так далі. Да? Європейського Союзу, вона знімає частину питань. Але залишається питання, наприклад, у такого союзника Сполучених Штатів Америки, там НАТО взагалі, як Туреччина. Це питання поки що не розв'язано. Ми ж бачимо, що Туреччина, вона да, допомагає Україні, це дійсно, ми їм багато за що відповідно вдячні, але в той же час вона є певною соломинкою для Путіна в спілкуванні, в тому, що він показує, він ще не такий ізгой, як відповідно міг би бути, і так далі. Тому з Туреччиною тут можуть бути питання. Плюс США все ж таки, вони і взагалі всі наші західні союзники, зокрема, от ви у пані Вардіне, да, питали про цю заяву, що це може там вдарити і так далі. Чому? Тому що вони бояться нових витків агресії, підняття ставок нових. Та? Тому що, ну, начебто, зараз Бернс їздив, значить, там, десь вони зустрічалися там, в Туреччині, з приводу невикористання відповідно ядерного зброєння. Вони можуть турбуватися про те, що подібні кроки вони можуть наштовхнути на до дуже, дуже таких небажаних, да, небажаних дій, зокрема, в частині, можливо, це не ядерне озброєння, можливо, щось може бути інше, що ще може теоретично зробити Російська Федерація. Тому вони намагаються утримуватися. Але наша позиція, позиція президента Зеленського, яка постійно доносить наших партнерів, що сила, сила – це те, що буде сприймати Російська Федерація. Збройні сили України продемонстрували сили, стійкість, показали. Значить, на сьогоднішній день Російської Федерації на фронті немає шансів здобути якісь відповідні вже перемоги, попри те, що це начебто друга армія світу, попри продовження ракетних обстрілів і так далі. І далі ми теж маємо рухатися. Тобто, якщо Росія і далі продовжує, кажучи, ми типу а-ля за мир, але ми будемо розбивати вашу критичну інфраструктуру, це автоматично мало би показати, що ага, ви дієте так, тоді давайте дійсно патріоти там на західний кордон, давайте інші системи протиповітряної, протиракетної оборони будемо давати, або, ну, дайте атакамси тоді, да? Дайте, щоб Україна і наші збройні сили, вони могли бути більш ефективними, і це буде скорочувати час цієї агресії, яка, відповідно, зараз триває. Тобто, час для не те, щоб замирення, да, або розмов і чекати, що щось дійде Російської Федерації, він, ну, минув вже. Тобто, тут потрібно дійсно показувати симетричні відповіді, якщо ви, ну, розуміли, ви не бажаєте вступати в війну з Росією. Окей, ми ж не просимо про це, але з точки зору підтримки України, в тому числі озброєння, ну, тут, вочевидь, треба вже приймати до певної міри для них складні рішення, так? Але ці складні рішення, вони в сукупності будуть впливати на кінцеві результати і швидкість закінчення цієї війни. Тому що, ну, з іншого боку, українці не здадуться. Так? Те, що там б'ють про енерго... Наші структури є, да, відомий вираз там Зеленського, там без світла чи без вас відповідно. І ми з цим відповідно живемо. Але це просто затягування часу, так, і в підсумку ця от економічна криза, негативні наслідки, вони більше будуть бити по і довше будуть бити по нашим партнерам, ніж якщо це буде консолідована і більш така силова відповідь на терор Російської Федерації. І плюс це ж прецедент. Дивіться, кожен доморощений диктатор має розуміти, якщо він буде діяти так, як діє Російська Федерація, він буде мати відповідні наслідки. Поки що тих наслідків недостатньо для того, щоб Росія припинила відповідно свої. Якщо недостатньо, значить що їх треба відповідно посилювати. Ви знаєте, дуже наштовхнули мене на думку в такому випадку, от співпраця РФ і Ірану. Чи не демонстрація це тому ж самому Ірану своєї сили з боку Росії? І що ж про іранські балістичні ракети? Тому що інформація була, що вони домовилися, але чи є поставки? І хто зараз намагається вплинути, аби уникнути цих поставок, аби застерегти Іран від поставок цих ракет? Тут ситуація теж доволі непроста. Чому Іран з Росією? Тому що Іран вважає Сполучені Штати Америки
злом. Так? Тому його союзники, ну, вони не зважаються відповідно з ними. І ситуація, коли є тиск відповідно на Іран, і знову ж таки, це ж країна, теж тероризм, спонсор тероризму і так далі, він шукає шляхи, яким чином би насолити там Заходу і, значить, показати відповідно якусь свою силу і суб'єктність. Ну, і зараз, відповідно, є Росія. І як можна стримати? Це от заява з боку Ізраїлю, що окей, ви будете постачати, значить, балістичні ракети, тоді ми те ж саме будемо робити, відповідно, і для України. Отут уже можуть бути нюанси, і в тому числі для самої Росії. Вона буде думати, ну, зважаючи на ті відносини, які є у Росії з Ізраїлем, у Ізраїля з Іраном зрозуміло, які у них там відносини, да, вони серйозні, відповідно, вороги, непримиримі абсолютно, я не бачу. От чому їм дуже важливо, щоб не були поставлені ці ракети саме Ізраїлю? Тому що вони уникали якихось таких категоричних заяв. Тут буде важливо Росії, щоб Ізраїль не поставив Україні ракети. Тому що постачання Ізраїлем ракет Україні, по-перше, це наше посилення, а по-друге, а як тоді буде Росія з Ізраїлем комунікувати і чи ну, не буде тут дуже тяжких, відповідно, наслідків для Росії, зважаючи на те, яку зараз позицію займає, відповідно, Ізраїль. Ну і плюс в цілому посилення Ірану. Тобто Іран продає, Іран отримує кошти, ну це фактично його посилення, це додатково ще реклама, да, шахідів, да, фактично це була реклама, яку здійснили. Ну це теж не грає руку, відповідно, Ізраїлю. Тому це складна конфігурація така. Більше вже говорять про те, що вони переносять виробництво цих шахідів до Росії, на території Росії. Так, дійсно, є така інформація, що десь за 2 місяці, десь там на теренах Російської Федерації, вони будуть, відповідно, вже їх збирати. Можливо. Але зараз що ми маємо? Наші партнери, Сполучені Америки, там, Канада і низки інших країн, вони вже повносили значну частину компаній. Думаю, не всіх, але значна частина компаній, які були причесні до там транспортування, там виробництва, надання відповідних деталей і так далі. Ну не все може виробити Іран для того, щоб виробляти шахідів. Ну скоріше за все, є певне постачання. Є контрабанда, звичайно. До речі, і Російська Федерація, вона ж отримує товари умовно подвійного призначення, про які ми з вами не подумали. Ну, наприклад, молокоотсоси, так, які постачаються, зокрема, з Вірменії, наприклад. Да? Вірменія, до речі, в неї там падіння йде народження, а там постачання, закупку, значить, цих молокосос, тому що там є плати, які використовує Російська Федерація, зокрема, і в військовій сфері. Тому тут поле насправді не напахано. Ми намагаємося прикривати, ми бачимо ці шпаринки, ми про них говоримо партнерам, але процес ухвалення рішень, він, на жаль, потребує доволі довгого часу. І плюс ще момент, який важливий, щоб ми розуміли, типу, ну, всі подумають, начебто, що санкції ухвалюють, але вони не діють. Ні, просто є часовий лаг. От, наприклад, в грудні місяці Російська Федерація, вона відчує на собі дію 6-го пакету санкційного, який був, відповідно, ухвалений. А вже є, відповідно, 7-й, да, там далі 8-й і так далі. Тому тут є свої певні нюанси, які ми повинні розуміти, але знову ж таки, те, що робить зараз Росія, ми ж розуміємо, це реально геноцид, да, тому що це удари по цивільній виключно інфраструктурі. Про це вже відкрито кажуть наші партнери. Але це окей, дякуємо Шольцу, да, дякуємо Макрону, що нарешті вони не просто там зізвонюються з Путіним, а роблять відповідні заяви і заклики, але все ж таки ми потребуємо більшого посилення, ми потребуємо більшого захищення, тому що Україна, ну, не може вона програти в цьому протистоянні, тому що програш України – це програш, відповідно, Заходу. І тут а РФ потрібно на це реагує швидше як? Рішення. Вони просто ну, нахабно реагують як Пригожин. От, да, з цим тобто, молотом. Як вони витримують таку поведінку з кувалдою, да, з кров'ю? Це ж, ну, я не знаю, в ефірі це важко назвати. Знаєте, ну, це просто не те, що неповага. Це більше, ніж неповага до всього світу. От що це означає? Це кувалда, хочу нагадати нашим глядачам, якою просто забили насмерть з призову Пригожина, того ж ув'язненого. Але от як має сприйняти це світ? І оце мовчання у відповідь, чи воно допустиме? Ну, вони можуть, якщо хочуть, хай помовчать, да? Але вони тоді мають надати відповідну підтримку Україні, в тому числі озброєння. Тобто ми готові до свого захисту себе, ми ж не лише себе захищаємо насправді. Україна дійсно це щит Європи. І, до речі, це чудово розуміють східноєвропейські країни. Країни Балтії, Польща, Чехія, да? Там, Словаччина і так далі, там, Болгарія, Румунія, Молдова, да? Хоч вона частина Європейського Союзу, але зараз теж вони там 90% Молдови без світла через удари, відповідно, Російської Федерації. І
вони чудово розуміють, і тому є зараз, вони і допомагають значно, сильно допомагають Україні і створюють тиск відповідний на західноєвропейські країни, частина з яких подалі від театру бойових дій, в яких більш там краща ситуація, і менше вони сприймають загрозу, відповідно, з боку Російської Федерації. Тому ще це трохи є часу, знімати. Як ви прогнозуєте? Вони нас схиляють, знову ж таки, цинічно, кажуть, що вони готові до переговорів. Як можете спрогнозувати, а вони далі будуть цинічно такими ракетними ударами нас схиляти до переговорів? Ну, ми повинні розуміти, що ракети у них судно закінчуються, якщо вони вже використовують ракети з ядерного арсеналу, які, ну, знаєте, як НЗ, які не можна ніколи чіпати, лише у крайньому випадку. Тому, ну, тут треба буде перетерпіти. А українці не здадуться. До речі, є в 94-му році майор ВВС Сполучених Штатів Америки Гріфіт, він захистив дисертацію з приводу удару по стратегічним енергетичним і інфраструктурі різних країн, і висновки там для Російської Федерації невтішні. Тобто такий підхід він може діяти лише в тій ситуації затяжної відповідно війни, але за умови, що та країна, по якій будуть відповідним чином бити, вона не буде мати підтримку, серйозну підтримку зовні. А ми маємо серйозну підтримку, да, тому тут результат не буде. Українці, вони дійсно незламні, ми не здамося. А це абсолютно зрозуміло. На полі бою у нас значна перевага. І цим прогнозом я пропоную завершити. Так. Дякую, що ви змогли до нас доїхати. Це був Ігор Петренко, наш гість, політолог.